Двоє поліцейських загинули, ще один поранений внаслідок стрілянини в місті Гонолулу на Гавайських островах. Копи прибули на виклик до одного з будинків поблизу пляжу Вайкікі. Там чоловік вдарив ножем власницю квартири, у якої орендував помешкання раніше. Зловмисник без бою здаватися не хотів, вийшов на вулицю та почав стріляти. Коли набої закінчилися, забарикадувався у будівлі та підпалив її. Вогонь швидко поширився на будинок по сусідству. За попередньою інформацією, стрілець згорів разом з будівлею. Мені дуже прикро сповіщати про трагічну втрату двох моїх колег. Я щиро співчуваю родинам загиблих офіцерів. На місці інциденту працюють найкращі експерти. Нам знадобиться кілька днів, щоб підтвердити смерть нападника. А в разі, якщо йому вдалося втекти, ми його знайдемо.